Відповідь кремлівським пропагандистам та руйнування міфів. Історик Гульнара Абдула презентувала у Кримському домі книгу «Кримські татари. Від етногенезу до державності». У ній розповідається про походження корінного народу і про історію півострова з античної доби аж до сьогодення і російської окупації. Крім істориків, у посібнику є й доробок правозахисників про злочини окупаційної влади. Утім, головна мета – розповісти спільне між українцями і кримськими татарами, кажуть автори проєкту. Посібник одразу надрукували накладом 1000 екземплярів, по 500 книжок українською та кримсько-татарською. Утім, попит значно більший. Мой главный месседж был показать, кто такие крымские татары. Сегодня в мире действительно знают много о крымских татарах, но мало кто знает, что это за народ и почему он называет себя коренным, и почему его этническая территория Крым. Моя книга – это всего лишь только кирпичик в формировании будущей такой библиотеки мировой о крымских татарах. Я на это надеюсь. Когда были задержаны мои друзья, братья Ахтемовы и Нариман Джелял, для меня это было большое потрясение. Как раз выходила украинская версия книги, и я приняла для себя решение, что 10% с каждой проданной книги лично от меня пойдет в семьи политзаключенных. Треба шукати погляд зсередини на, власне, на два народи, які утворили одну країну – Україну. Бо кримці точно такі засновники України, як і українці, і не в кількості справа, а в якості. Знання історії – це відчуття права проживати на цій території, це відчуття своїх прав як нації. Найбільші наративи, які народжувалися, це якраз були по відношенню, фальсифікації по відношенню до кримських татар і українців. Є великий запит сьогодні на те, аби знати, а хто такі кримські татари.